Ось вона боротьба, Олено, ось! Лена, давай! Останні кроки, якось прискорюється, зараз Прьось, срібло, немає сил, Олена підручна, Прьось вириває срібну нагороду, але яка боротьба, для нас сьогодні бронза як золото, золота бронза, чи бронза на золото, що у нас сьогодні? Але ось ця динаміка, ось боротьба, здавалося, що Прьось уже все, але розуміємо, скільки сил віддала Олена підручна цій боротьбі. Золото чемпіонату світу у нас. Да, еще в начале гонки я сказала, Я сказала, что в начале гонки четвертые места, это значит, что скоро вот-вот должна быть медаль. И вот девчонки молодцы, супер сегодня, каждая отработала свой этап. Я считаю, что справились они просто на пятерку. Да, немножко не хватило на финише, но это горы, это поклюка, это тяжелая трасса.